9 унікальних піших екскурсій проведуть цими вихідними у столиці до Дня туризму. Обрати буде нелегко, адже пропонують екскурсії для бізнесменів, романтиків, любителів містики та легенд, а також для гастрогурманів. Цікаво провести час та дізнатися щось нове про столицю зможе кожен. Більш розлогу інформацію про екскурсії можна знайти на Facebook-сторінки управління туризму та промоції.